стріми всі. Скажу всім привіт. І ти скажи всім привіт. Всім привіт. Бо всім привіт, да. І зараз включаю тобі теж демонстражку у Діскордику. Надати доступ, все таке. Все, чуєш? Нормально? Да, все чую. Ні, не чую, подожди. Та наче повинно чути. Да, все чую, нормально. Супер. Зараз я на другому екрані включу все, щоб було видно мені пряму трансляцію, чатики всі, да, Twitch, YouTube, ми в ефірі. Всім ще раз привіт. Будемо продовжувати стрімити Алана Вейка, шукати нашу дружину. От. І все таке. Хто там залетить? Всім привіт. А, точно, треба ще написати, що ми в ефірі на телеграм-каналі. І якби ти мені якість зробив ще поменше. Ще поменше. Ну, А це поменше ж я не ж можна, там 720p мінімально. А, не залишила. Щас. Ну, щас він нічого не робить. Геймергейт. І ми в ефірі. Все. Хай збирається народ. Ми потроху поліземо вперед. Чого мені... А ну, щас, секунду. Ютуб пише, що сталася помилка, спробуйте пізніше. Ти чо? Ти опух? Чудове з'єднання. А чо нема картинки? Алло? Є картинка. То Ютуб просто опух трошки. Все є. Ну, може там відключало на секунду. Так, а ти погано бачиш, да? Ні, нормально. Я просто Нормально? думав, що у мене підлагало, а то ти просто... Ні, то я просто, да. Так, щось показує, що нам треба наверх. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. He was telling me to hurry up. Ага, нам туди. Ну, пішли за стрілочками. О, це нам ракетницю дадуть, чи що? Да, сюди. Ракетниця, те, що треба. Жимо на зустріч пригодам. І оце мені не подобається, що музичка якась почалась. Ну, конечно. А, от для чого ракетниця. Да, ти думав просто так. Ну що ви? Все? Ой-ой. Хич. Та бачу я, що літають зарази. Бачу. І... Ти в забор попав, да? А я не знаю, куди я попав. Кудись попав. Та їх же треба вижигти, я так розумію. Ну ладно. Побігли. Ух ти ж. Ой. Ага. Що ще раз кажете? Фу. Де ще? От вони, зарази. Все. Отак от ми розправляємось з фауною Алана Вейка. Так, ну щас, секунду. Так, виводити мені весь чат, а не тільки цікаві повідомлення. Ну це треба було залізти в таку залупень.
От наша. Ну кому тут сподобається? Чого там? Tunnels. Go to Cauldron Lake. Ага. Ну, щас туди теж кудись можна було піти, да? Чи ні? Ну, звісно, ми спускаємось ще глибше. Звісно. Without warning, the headache stabbed at my brain. Блін, а от що мені не подобається, це те, що у нас всього два ліхтарика, дві батарейки для ліхтарика залишились. Alice? I'm losing it. I gotta get out of here. Оп, манускриптик. Добрий вечір. Так. The hunters were big, thick-set men, confident and at home in the woods. They were feeling good, running on beer, ghost stories, and camaraderie late into the night. It did them no good, as they were taken by the dark presence, sucked deep into a darkness far worse than any ghost story they ever told or heard. Якісь хантери. Це нам стрибати треба туди, да? А, ні. Ні. I gotta get out of here. Алло? Алло? Да. А, мені просто здалося, що хтось ще під'єднався. Куди ж тоді бігти? Це, мабуть, в іншу сторону. Все ж таки треба. Ну, давай. Подобаються такі замкнуті локації. Нащо таке робити? Пропустимо. Це нам може і знадобитись. Мені здається, це щось типу арени, да? На якій зараз вискочать на нас єбаки. Ну пішли, чо? Even behind the closed doors and curtains of his grimy room at the Majestic, the local motel, Nightingale could feel the locals' eyes on him, the unrelenting pressure of their judgment. He forced it out of his mind. For all he knew, they could all be under Wake's spell already. You do what you have to do to get the job done. He took comfort from the bottle in his hand. Please, he thought, just let me get through this. Як все зрозуміло. Не туди ти пішов. Та щось да. Куди? За що? Казав щось про арену. Що? Казав щось про арену, кажи. Да. Аренка така. А ну стій там. Стій там, я сказав. Де ще тут? Щас просто всі витрачу оці штуки.
А більше й нема. Ну конечно. Ну конечно. Ну хоч від цього. А давайте отак от. Де ти там? Отак от треба розвалювати їх. Хорош. Тільки у мене 0 0 батарейок. А ракетний скільки залишилось? Одна. Одна ракетниця. Успіхів тобі. Кайф. Ну що, йдемо. Нам все одно в цю сторону. Зато кавуся. То, що треба. Підзарядимось хоча б. Ну дайте хоч щось, хоч трішки. Бум ласка. Ми можемо туди якось. Ні. Понятненько. Чо? I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Опа, оце головоломочка пішла. Так. Ну дайте хоч щось, хоч трішки. Чого так скудно по батарейкам? Мені взагалі-то треба. Так. Припустимо. Головоломка століття. Це типу ось так десь. Мабуть. Хоча... Фіг його знав, ладно, подивимось зараз. Ага. Щось не те. Ладно. Трішки опустити. Як же він повзе? Отак от. Ти все бачиш нормально? Да. Добре. Ну, правда, ліхтарик, він же відновлюється, ну, ця батарейка його. Так що... Да. Ну, типу, я от зараз отак от роблю. І потім воно потихеньку відновлюється. Щас он один раз його повзе. повинно вистачить хоча б, да? Ну так, просто там воно не повністю відновлюється чи щось таке. Але хоч трішки. Опа. І що? І що? Ага. Понятно. Ось так от. Є. Головоломка пройдена. Ми не зовсім тупі. Ну ладно, я. Ну, точніше. Блін. Я не... Да, я не то хотів сказати. Не закопуй себе. Так, нам куди, наверх чи вниз? Куди підемо? Нагору біжи. Нагору. Ну, хоча внизу може бути манускриптик.
Ні, ти обманула, внизу тільки ворони. Ізі-пізі. О, щось є. Щось тут є. Батарейки бачу. Найс. Живемо ще трохи. Так. Це ми заводимо. І що? Ні, давай нагору спочатку збігаємо. Скоріш за все, там щось було. Манускриптик чи ще щось. Біжи давай. Не придурюйся. Що, це важко тобі? Я подивився на тебе. Бігати це легко. Мабуть. Мені розказували. Я по телеку чув. Так. Тут щось буде у нас? Ні, це тільки наверх. Окей. Манускрипт, да? Манускрипт. Да, сюди. Кайф. Симулятор пошуку манускриптів. О. Фокус. Ти ж. Йо-моє. Ні, ну ми вже близько. Тобто ми близько до закінчення третьої серії. І... Що у Lightning нас? flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Molnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback tour, baby." Щось стрьомне. Якийсь ще один психопат. Не вистачає головного героя, так ще, блін. Да. З кожною серією все більше їх. Ну все, тоді полетіли. А він там вже був чи ще буде, типу, затронутий темрявою? Хто? Герой головний? Ще буде, бо ми ще... Нас ще ніхто не чіпав, не трогав. Я не поняв. Ми ще не тронуті. Хоча це з якої сторони подивитись, якби. О, ще одна ця штука, яка може спокійно обвалитись зараз. Як і минулого разу. Я за пташками слідкую. До речі, да. Ага. Ух ти ж. Ух. Все? Ні, не все. У мене вже не вистачає на вас цього. Ладно, я поняв, що робити треба. Да. Все, вони розлетілись? Та ну, камон, ще раз. Ну ладно. Сюди. От так от. Витягнув. Так що робити? Що ще робити? Так, туди ми не можемо піти. Значить, тільки нагору. Там Їдріть. хтось стоячий, мені здалось. Ні, по-моєму, ні. Привіт, Назі безхатька. Привіт, ага. Вітаю. Це треба було мене не лякати.
Батарейки. Є батарейки трошки. О, не трошки навіть. Нормально. Живемо. Це що, постріляти, типу, просто? Хе. Ізі, розвалив ці банки. Ви бачили? Бачили? Тупо. Артем 1, банки 0. Давай, хто тут вискочить, а? У мене голос не дрожить. Ні-ні-ні. Ви все неправильно почули. А, хтось там стоїть все ж таки, мені... А, чи ні? Я вас поняв. Все. Оце і все. Щось слабенько, чуваки. Ти, ну, не наривайся. Да, зброї у нас багатька. Ну, а якби... Які часи? Оп, до побачення. Ауч! Нормально так затарюємось. Як на центральному ринку. Так, зараз руки вже вспотіли трохи. Але це від нашої мощі, звісно же. Конечно. Ну, звісно. Ну. А, ну і бігти не можна. Щоб я міг відчути, як це падати в розщелину. Так. Ой, кайф. Так, ну ви чо? Ну ви серйозно? Ауч! Іди нафіг. Оба. Все. Ізі-пізі. Це типу як люди затронуті темрявою. Да, люди затронуті темрявою. Плюс там на початку все ж таки казали, що це да, персонажі його книжок. Можливо, не всі з них, але там на початку було ж. Да. Отой чувак з топором, це точно був з його книжки. Він ще казав, що. Типу, як він. Типу, це ти зі мною зробив щось таке. Ні, я про Алана Вейка, що він казав, що. Типу, як він може бути живим, це ж персонаж моєї книжки. Ну, easy horror story просто. Да, він же ж хорори пише. Maud had checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy. Так, якийсь бос у нього є. А Мот, це, я так розумію, цей кіднапер, який похитив нашу... Похитив, блін. Викрав нашу дружину. І у нього є якийсь бос. Окей. Куди нам оце? Ага. Зрос. Хоч би якийсь компас був, знаєш. Тут в основному, типу, коридорчик такий. Та йоп. Отак от. Це мощний. Це мощний. А, тут. Що? Ого, оце було складно, звісно.
Спеціальні прийомчики на секундочку. Так, ну, звісно, нам треба буде в оцей моторошний будинок заходити, да? Інакше ніяк. Я бачу кавусю. Я не бачу перепон на шляху. Так, ладно. Що у нас тут? Ні? Не можемо теж кікнути просто, і воно таки все розлетиться. Ми ж мощні. А що за чорнильне серце? Я не знаю таке. Ану, розповідай. Так, ну і що пропонуєте робити? Ну нам не сюди, да. У нас нема ключа. І тут ми теж не... Може, ось тут якось треба... Ні? Секунду, почитаю, що ви тут написали. Ну, світити на них треба, бо вони охоплені темрявою. От куди треба йти. І ти їх захист пробиваєш спочатку, да. світлом. Ну, можна світити, можна ракетницю пустити в них, це ж теж світло. А можна ще увімкнути ось таку штуку і теж їх отак от висвічувати. У мене просто їх багато, тому я можу показати. От, а потім вже начиняти. Мені боляче дивитися. Воно мені не знадобиться. Да. Том. You talk to me on TV. Did you write this? I miss you, Tom. Я думав, це TV. Ладно. Не TV. А тут що? Зліва від дверей, що написано? I curse you. Томас Зейн. Ага. Той чувак, який був перед нами. Теж письменник. Так, ну і... Типу, я оце не можу відкрити, я не можу... Може, це ота бабулечка, чуєш? Що? Ну, це ота бабулечка? Да, скоріш за все, це вона писала все. Ага, нам сюди наверх. Ну, блін, мені не подобається. Тут занадто багато місця, тут можуть напасти чмоні. Так що запасаємось. Ну, конечно. Я вас чекаю. От, бачиш, у нас ще багато таких буде. Нам то було не потрібно. Але в тебе їх залишиться 0, я тобі пригадаю це. Чувак читав книжки дитині. Ну, да, тут він сам пише ці історії, плюс ще загвоздка в тому, що він сам пише всі ці події, які відбуваються із ним наразі, тільки він з майбутнього це пише. Ну, конечно. Ну, звісно. Він, типу, як сам потрапив у свій роман. Ну, чи як це називається правильно? От для чого було так багато цих штук. Ау. Так епічно зараз було. Да. А чого вони так слабо роздмухуються? На сходах ще. Угу, бачу. Ага. Що зараз скажеш?
Хотів на мене понестись, да? Да? А ну дивись сюди. Ну ладно, може цих штук якби і достатньо було. Ну не знаю, треба ще подумати. Ау! Ау! Ну. Ой-ой. Ой-ой. А, мабуть, це останнє. Ні, ще не останнє. А, ні. Музичка вже пропала. Ху! Да, вологі руки — це ще один ігромеханізм цієї ігри. Якби. Ще один геймплейний елемент. Да, просто такий мощний монстр і вбитий своїм же. Тупо friendly fire. Так, і нам, походу, да, сюди. Де ми можемо взяти кавусю. Правильно. Бо я її тут бачу. Про неї. Я не забував ні на секунду. Ось за що ми боремось, да? Так. Що у нас взагалі по патронусам? I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Ну, взагалі, кава, як пояснили на минулому стрімі, це чисто collectibles. Тобто, воно ні на що не впливає, просто збери всю каву і в тебе буде додаткова нагорода. Ми за цим не гонимось. Да. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Ой, щось мені це не подобається, оцей от доктор Хартман. Та, це очівочки. Ми за ними не гонимось. Чітко і впевнено кажемо собі і йдемо збирати нову каву. Та я. Да, манускрипти — це вже цікавіше. Все, мінус челюкс. Ні, ну це він, до речі, прикольно придумав. Просто те поза. Найкраща поза, що просто воду, якщо чесно. Особливо з такої відстані. О, натхнення. Все, третій епізод. Завершено. Кайф.
Взагалі я на секунду подумав, що це вже кінець всієї гри, бо якби там кінцівочка буде цікава і трохи схожа, так сказати. Ну, я не знаю. Ну да, не те, що відкрито, там все буде зрозуміло, що з ним сталося і так далі. A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice Та had якби been да, вже kidnapped, давно. but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Оце, до речі, цікавий момент. Щас. Нехай пройде. Alice. Hartman. Ага. I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while. Чому ще епізод? The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Just let go. Ого. Треба його вбити. Він теж буде поглощений тьмою. Я впевнений. Наша шизофренія вирішить. Да. Наша шизофренія вирішить, що він поглощений тьмою. Groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. The door was locked. I was a prisoner here. Виглядає як та кімната, з якої ми писали, ну точніше, майбутній Алан писав Да, да. твір. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Це цікавий момент. В третьому епізоді були ж манускрипти, які казали, що Алан був поглощений тьмою. Ну, точніше, тьма торкнулась його. І оце цікаво Це ж... може під кінець. Можливо, під кінець, але там прям було розписано, що я відчував там щось. Most of them Да, are да. here right now. Jack Не виглядало, що він там щось відчував, коли падав. Except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. Пішли за ним. А тут що, манускрипт, може, ховаєш від мене, а? Ладно, ніякого манускрипту поки що. Не бачу. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. Давай я ще So ближче до I'm тебе just підійду. going to say this. Alice is dead. No. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. You're suffering from hallucinations, paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. Так і є взагалі-то. Ти один з Go this них. way, Alan. I wasn't ready for Ми another то знаємо. shock, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words.
It's all in your Де head. кава? You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Де ти ховаєш каву від мене? Fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Каву я теж придумав. Її немає в цьому світі, да? Скажи, що манускриптів немає, ага. I never get tired of this view. Very inspiring, isn't it? Хуйовий The вид. lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. It seems there's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Оце шторм, який принесений тьмою. Follow me. Ти просто не Alan, викупаєш, what I'm чел. telling you is good І годинник news. прикольний, ти Right бачив? now we're in control. Ага. Every time you have a relapse, it gets more and Я не more можу difficult to застрибнути на resurface нього. from the dark depths Ну, of блін. your imagination. Not surprising, Опа. considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it Да-да-да, doesn't, Oblivion why Native is на that? мінімалках. Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? It's very natural for you to think of me as your enemy. It's part of the illness. I let him talk. After all, Hartman I'm the one obviously trying loved to his bring own you voice. out of the His world words you've echoed constructed for madly yourself. inside my head. But I can't I dug my do it nails by into the myself. palms of my hands to stay You need to focused. work with me. Once you accept that, we can begin the journey towards your recovery. Я бачу каву. Все, відкривай давай, дід. Давай відкривай, я хочу каву. Come along. Ти ще манускрипти там, мабуть, десь сховаєш, да? Все, Here's the іди entrance нафіг. to the office wing. That's for staff only. Я за кавою. Знаєш, кава як ознака, що це все правда. Да, хто куди, а я за кавою. Не можу ускоритись. Сюди, на місце. Emerson. Тепер шукаємо манускрипти. Опа, QR-код якийсь. Ану, Аля, заскріншоть. Отсек. Я теж скріншот зроблю. Mr. Wake is confused enough as it is. На стрімі, якщо заскріншотить. О, а тут генератор. If the power had been acting up. Так, Maybe ну, that ну, was the ну. reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Угу. Нам треба знайти кей. Ладно, спускаюсь, діду. Що там? О! Добрий вечір. Де манускрипти тепер? This А? way. Now, Huh? you might have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, you should continue. My rheumatism is killing me. Опа, а їх я вже бачив. Oh, what a storm. I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had Один і Тор. how should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old А Gods це ж of ті самі Asgard. рокери. Да, ті They самі рокери, які adopted new були first в names кафешці. to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Це нормальний лайфстайл, що ти починаєш. No, that won't do.
I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? До речі, катсцени і самі лицеві анімації поставлені добре. Bash his head in with a hammer. Ну, прям видно, що старались на той рік. But he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy is a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. Буде прикольно, якщо вони будуть міні-босами, з якими ми будемо дратись. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson Понял. Farm. Valhalla. Том. Том Зейн. вони Том так Зейн. називають. Да. Це один з них, Том Зейн? Ні, вони до нас так завжди питаються. А, Need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Опа. манускриптик. Яка манускрипт? Тримай. Сюди, що тут у нас? Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He, too, had a way with words. My head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Ну, понятно. Бла-бла-бла, be patient. Окей. Чуть сюди. I'm a bad dream and you can't wake up. You can't hurt a nightmare because all dreams are only imagination. They're only in your head and they're not there when you wake up. So you can't wake up because I'm in charge now and I don't want to disappear. My nightmare is the publisher people who want to make a contribution. Hey, Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. А тут я що можу? Нічого? Ясно. The doors were locked. Hartman and the nurses would have keys, but there was no way to get my hands on them. Та просто поєбучки дав, і нормально. Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Опа-па. Цікаво. Так, нам сюди. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Everybody, calm down. Put that down. Bert, I need help. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? I'm cool. I'm the coolest guy in this I didn't know what the chaos was all about. in this But it hospital. could be my only chance of getting out of here. Where the hell did he get a damn hammer? I don't know. Опа. Що тут? Afraid of the crazy Night, buggers, are ya? Night Springs. Ага. Now
Окей. Well, things are unraveling fast, aren't they? It's my store. I'm taking it. We're on a comeback tour, baby. Чи що? О, все, він молотком, топором когось вбив зараз. Це та фраза. От блін. Hartman kept talking, giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. Hey, Hartman, where's Al? Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder. We will have it say, rise up in their name. Ну, я не хочу спускатись. Я ж знаю, що там буде. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. And if she was one of Hartman's goons, she had it coming. I could get the key to the office room from Sinclair. А, ти зрозуміла, він не топора пустив, а хаммер, типу, цей Молоток. ігровий. А, не ігровий. Молоток. Ну ладно. I had to get to Hartman's office. He had taken А я можу all їх, my типу... manuscript pages. That's where he'd been Ну keeping ладно. them. Don't diapered asses for it, since you're so tough, Bert. Хартманс офіс. Це десь наверху. Я ще нічого не можу зробити. Ладно. А, це, мабуть, все ж таки не наверху. He's probably kidding, Bert. He's got a great sense of humor. Just ask Sinclair. Екзамайн. Що екзамайн? The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Понятно. The markings on the tape said they were recordings Hartman had made of the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I Опа-па. couldn't breathe right. Цікаво. Але спочатку ми беремо манускрипт. Hartman wasn't happy. Maud could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time. And he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. А, ну це те, що вже було. Окей. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan would take a swing at me, because at least that'd lead to a conversation he couldn't just march out of. But no. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. He sits there for hours and just gets more and more frustrated. And I can't talk to him. Yes. Tell me, Mrs. Wake, what would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes. And I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But you don't ever say this. No. I've tried, but he's not listening. He's too deep in his own problems, always going on about something else. I'm so afraid I'm gonna lose him, and we're not even talking anymore. He doesn't let me in anymore. He just keeps me in the dark. I'm so alone here, even when he's home. Please help me, Doctor, because I'm at my wit's end. Well, if you can just get him here, I'll absolutely do my very best. Yeah, but Doctor, you need to be careful with him. He's not just going to listen to you and cooperate. He's the most stubborn man I've ever met. Well,
Be sure to bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Let me out of here! Hartman, do you hear me? I'm gonna sue your crazy quack ass to shreds! Barry? Опа. About time! Barry! Man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that vet gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. Да, конечно. Дров'ячок. О, These were all револьвер. the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Він посміхнувся. Ага. Ну, якщо це можна назвати посмішкою. The dark presence would be on me in a moment. I had to find a way out. Ну, Оце геймплей. да. Тьф. О, ні. I needed light to get the possessed bookshelves out of my way. Ага, понятно. Ауч. Це не прикольно. Ого, маленькі які. Так, тут нічого нема. Цікавого. Вилікується. Та виключений. Ні. Та він... А, він щось транслює. Не зрозуміло. Ну ладно. Так, ага, нам сюди. Чуєш ти? Бревно. О, ясно. Що там далі буде? Hartman knew he was no creator. He had no ambitions on that front. And he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here, damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction, to be a producer.
That was what most of these people were in need of anyway. Of course, suitable subjects were few and far in between. Понятно. Що це за людинка була така? Гніла. Ну. А, вона зараз на нас полетить. Ага. Ну. Та, блін. Не сюди. Так а що, куди мені? У мене ж нема вже нічого, чим можна підсвітити. Може, треба його забайтить, щоб воно тобі вибило інші двері на вихід? Ну, типу, якось увернуться просто. А, може, до речі. А, ну ладно. А тут в коридорі ти запутнути, не можеш зайти? Да, можна отут буде спрятатись. Хай воно зараз виб'є двері. Просто мастер. Ой-ой. Чел, сюди треба. Давай. От так от. Да. О, він зараз передасть нам флешлайт. I found the car, but the gate's locked. You're gonna have to go through the hedge maze over there. Barry, I don't have a light. Take this, Al. Oh God! Дивись. Що? Де? Ага. Понятно. У нас нема часу на такі штуки. Так, це і все, що нам дають. Ну ладно, вистачить поки що. Ой, лабіринти, ну конечно. Клас, четвертий Гаррі Поттер. Evil Guys, він теж їх бачить чи чує. Ну давай, іди сюди. Що ти? Don't trust Emil. О. Могли пропустити. Це типу помічник Тома. Помічник Тома Зейна, да. Да. А, до речі, оце Hartman ми followed the не fall of читали. Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. I stared at the Viking paraphernalia that littered the area, surrounding an unlikely centerpiece. A full-size stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to build something like this in a remote field. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate.
Та я теж когось чую. Густрий який. Це коті дітки із Silent Hill. А чо він рухається на мене, а? А ну, відходь. Підійшов. Ху. Yes. Що у нас тут? О! Могли пропустити. Hartman hurried down the corridor. He had disliked leaving Wake when he was surely at his most susceptible to therapy. But this was not an ordinary storm. Wake had been writing, and he had woken something up in the depths of the lake. Now, it was coming for him. Hartman had naturally prepared for a situation like this. The idiot brothers would keep Wake distracted while Hartman double-checked everything, just to be sure. Острівець безпеки. Я правильно поняв, що Хартман підготувався якось до атаки під темрявою? Ні. Він просто бачив, що це незвичайний шторм, що треба підготуватись і все таке, але там ніде не сказано, що він прям знав щось таке. Ну що це таке, а? Це Хартман? А, ні, це отой громіло його. Комеділка. Деда, ты хорош, конечно. Да блин. Тепер улітайте. Це... Можна і підзарядитись. Що тут? Де там цей Барі? Щось кричав нам. І заглох. Оп, що я бачу? Це що треба. Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin. If only Mott actually had his wife. The thought made him shiver. Цікаво, це з майбутнього чи з минулого все ж таки. Ну, його, типу, зжернуло чи темрява мота? Мота, ну наче. Ох ти ж, я ж увернувся, я ж встиг.
Я уворачуюсь в найкращий момент, а вони мене все одно б'ють. Це несправедливо. Я хочу за свої шикарні увороти якоїсь винагороди. Та, блін. For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up. He told himself he'd be okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard the heavy footsteps and saw the movement. The man-shaped shadow lunged at him from the bushes, an axe held high. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded. Блін. Я не хочу, щоб Беррі помирав. Еміль заставив Тома зробити це. Цікаво. Беррі, ні. Ой, прикола. Так. Що, тут у нас нічого нема. Побігли. Що? Ага, без попереджень якось. Зате у нас ракетниця буде. Аж з 2 патронами. Тобто Беррі в якийсь момент впаде. Може нам треба буде його рятувати? Ну, типу, знаєш, в останній момент прийти на допомогу. Я дуже на це сподіваюся. Скрипт. Сюди. О, скільки ще сторінок. Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he had had. Well, since Tom, really. Sleep Since well, Tom. Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it. Ну, получив по заслугам. О, Барі. Кава. Яка кава, блін. You're alive! Let's get out of here. Can you open this gate? Maybe. Barry! Well, I slammed it shut when the nasty showed up, and the key fits kind of loose in the lock, so, Barry! I'll find it, don't worry about it! Ну, конечно. Жесть. Hurry up, Barry! I'm on it! Ах ти ж. Все. Як же епічно.
Одразу двоє. Double punch такий. Да. Hurry up, Barry. I'm on it. I'm on it. Да, професій. Ну все, да, я епічний. Давай, іди. Hey, I found a quarter. I found it! I found it! Ah, no, wait, that's a twig. А ну, відходь. Підійшов, поганець. Here it is! Al, I found the key! А, там же можна... Да, біжи. Так, стоп, а де Беррі падає? You're now leaving Bright Falls. Come back soon, sign. We're going ще to the буде. Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. Ну, звісно, коли хтось каже так, будь-який персонаж, то він помирає потім. Да. Шкода було цього добряка. А потім ми будемо боротись з ним, як з... Ні, не I'm кажи crazy, так, ні. but that's fine, Barry. Oh, you got that right, Al. Бачиш, він вже сміється, як Man, псих. You are by far the But craziest. maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. You just need to find it. Look out! От, походу, зараз. Особливо, коли персонаж каже, що я вірю тобі, я з тобою, це все 100% мінус Беррі. Все ж таки сподіваюсь, що Алан Вейк буде виключенням. Кожен раз. I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry! Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Man, what a drop! Don't worry, your cutout is fine. Forget that! Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Я стрибаю до тебе, Беррі. Да, він у манускрипті, там вже було сказано, що він чекав, поки Алан спустив, знайде шлях вниз, і з'явилася та тінь. І світ, і там було типу світ вибухнув чи щось таке, це, мабуть, машина вибухнула. Не знаю. Use a flare, Barry! Barry, are you alright? I'm good, Al. Great. Guess you never mess with
anyone from New York City before, huh? Який же він офігенний. You're gonna have to find your way around to the farm now. I'll be waiting. Тупо взяв наш Just став wait for me, okay? і розвалив. I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's Rambo. Ага, он він де. This would turn into a disaster. Що він if it там didn't несе? catch Barry. Що він несе? Якийсь... Що ж захопив з собою? Так, чекпоінт reached. Ну, класно, конечно. Тільки дайте мені хоч щось. Фонарик. Та... Ба. О, ні. Ау. Давай, включайся. Все, я в доміку. Правда же? О, там кава. Мені пофіг, я за кавою. Ладно, не пофіг. Я побіг назад. Вертайся, вертайся. Все, тепер я за кавою. Ладно, нам походу всередину. Там вже спуск був. Та нам всередину цього, скоріш за все. Я намагався. Так, давай ще раз. Так от. І сюди. Ау! Що це було? Що? А, це просто манускрипт тут, чи що? Ну ладно. When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears. Так, ми нічого не можемо тут. Ну да, це треба назад йти. Світло пропало. Мені це не подобається. Кому таке сподобається? Хай світиться. Та йо, пересете. Все, не дістану. Куди нам треба? Ти бачила, Аль, куди? Що? Ні, я не шукаю. Ти ж знаєш, я дуже слабо йду. Ну да. Будь-де. Алі і так в 720p стрімиться. Це ви тут на Ютубі в шикарних 2К можете дивитись. Так. Ну і на Твічі в Full HD, бо Твіч трохи посмоктує бібу. Та блін. Та бачу. Що з цим робити? Не бачу. Лошара. Так, ну може ось сюди треба зайти, не знаю. Давайте спробуємо. Що тут у нас? А може треба наверх? Бо якось... Ні. Ну кайф.
О, ось сюди треба. Та ёпта. О, похорони. Ну все, зато ми знаємо, куди нам бігти. Ну, Блін, це що, Кавусю і манускрипт знову? А, ні, ну манускрипт, скоріш за все, ні. Да, є Волтер з фарм. Так, бережемо сили для ривку. Ага, Кавуся там є все ж таки. Ну, зараз ми її швиденько заберемо. Та йди ти, знаєш куди. Ладно. А мені кава дорожча за життя. Давайте, сюди. Оба. От, блін. Ау. не зрозуміло. Ау. Та щось важко. Все. Пробігли. Shadows crawled over the gate. I needed a light to destroy them to get through. Так, і тепер як запалити? Ага, треба наверх. Оп, Манускриптик. ну, Куди? Куди? I hoped there'd still be a working generator somewhere around here to power up the old lights by the gate. Це було неочікувано. а ти під ноги дивись. Ладно. Agent Nightingale stared Опа. at the passed out rider. The man was sleeping off Да, one типові arrow українські at a time. дороги, точно. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest. Жесть. Це отой чувак з FBI. Да, федерал. А, от вона де. Все, бачу. А тут у нас щось є цікаво. Ні. Шкода. Я знаю, як швидко туди спуститись. Зламати ноги. I could Так. sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no Є. choice. Ще б пістолетик якийсь. Хоч якийсь. Я теж щось бачив зараз. Он щось бігає. Де? Понятно. Запалюємо. Блін, а! Ну все. Хорош. Бля, це капець.
Його не можна ці топори піднімати, чуєш, які він кидає? Це дуже зручно. Ну ти нормальний там. Живе. Живе. Блін, було б класно там зажити. Оту штуку. Але ми туди повертатись не будемо. Ні-ні-ні. Кого багато? А, флаєр? Так у мене нема флаєрів. Нема. Де вони в машині всі залишились. Да. У мене нічого не було. Оце тільки фонарик зараз. Взяли. A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. О, ну це добре, якщо він поїхав. Все, спасся. Отакої. Що у нас тут? О, більш крутіший цей. Hold down. Є. Угу. А що там? Там щось всередині, ні? Ні, нічого нема. Це просто світильничок. Да. Зараз дивимось в ліс. Ліс дивиться в нас. Більше нічого не можемо підібрати. Зараз опять буде оце, типу, біжи, рятуйся. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Що за демедж? Демедж чого? Все, не понял. Беррі вдарився, чи що? Ого. I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. Ну, ми розуміємо, ми підбираємо все, що є. I'd seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. Дайвер. Цікаво. The dark presence followed the choreography laid out to it in the manuscript, growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chain to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free. Тобто Dark Presence хоче просто звільнитись від чогось. Себе звільнити. О, це я знаю, це ловушки. Ці от світлячки. Тут ми не ступаємо. Як їх багато. Ну, звісно, зараз щось вискочить на нас, і ми всі їх зберемо. Да. Просто ще одні collectibles. Чекпоінт. М? Чекпоінт. Чекпоінт. Ми врятуємось в манускриптіку. The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before. Ого, які вони стрьомні. Так. О. Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm. The taken a field with darkness. Ну, типу, скажи нам те, що ми не знаємо. Щось новеньке. Що? Скажи щось новеньке, кажи. Да.
Fighting chance, кажеш. А ми звідси не прийшли? Ні, ні. О, на уроці. Ау! Де ще один? Все? Ух! Сюди. Out of batteries. Кайф. Кайф. У мене ж є оці штуки. Точно. Точно. Блін. От так от воно робиться. Та блін, у мене тільки 2 патрони залишилось, чуваки. Де? Ах ти ж. Гадьониш. Куди? Ого, він мощний. Out of ammo. А в мене нема більше патронів. Тебе хтось що? Да? Ні. Ну, тебе наче в спину вдарило. По-моєму, ні. Чи то він кинув, може, також. Я від нього так легко втік. Та блін. За крок до... Все, до побачення, каже мені. Так, блін, це що? Це що? Це аж тут, з самого початку. Ну, не з самого початку, але, ну, типу, з самого початку шляху від того, що ми взяли дробовик. Ох ти ж. Уйдіть від мене. Я просто біжу вперед. Все. Чекпоінт був там, не був. I could see the car, but there was no sight of the driver. Я бачу кавусю там. Ми заходимо. Сюди ми заходимо. А, ні, це не кавуся було. Barry! Ти такий прям, ну, спішиш довго на допомогу. Так, я не міг бігти навіть.
I know you. You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know? It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friend's suddenly the bad guy who wrote this crap. Я це не писав. Все? Бираєш? Ого. I've run through every possible course in my head. If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who'll help me. I'll make it happen. Опа. Прикольно. Ну і, до речі, я зрозумів, що оцей Darkness хоче врятуватись, вивільнитись з озера, я так зрозумів. Ну, або не з озера, а з цього городка. От. І захопити все. О, кавуся. Так, нам тепер сюди. Хух! Let me guess. Danny, huh? А, нам сюди. The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast. Ну, у нас є машина, да? Ось ця от. Зараз ми просто подивимось, що тут немає манускриптів. Є, моя найулюбленіша частина. GTA Alan Wake. For a moment, I felt bad for doubting him. After all, I made it this far myself. Ви знаєте, що ми робимо? Так, більше тут нічого. Да, Forza Motor Wake. Тут теж нічого нема. Значить, ми їдемо далі. Так, а куди нам взагалі? Наверх? Чи до ферми тієї? Да, поїхали. Всюди будемо лазити. Там щось є. Хтось дихає. Тут у нас, скоріш за все... А ні, флешбенги. Ну, непогано. Ще й батарейки. Не зря зайшов. Так. А, все? А наш тоді цей? Щоб я не вибрався звідси більше. Змінимо тачку на військову. Пес-патрон, пес-патрон. Ух ти ж.
Блін, я відволікся на чат. Да, я стрімлю через OBS. Одночасно на YouTube і на Twitch. Бо треба пересуватись тільки вночі, ти не розумієш. Ага, це інша тачка. Я не знаю, типу, але тут все відбувається вночі, щоб що. Ну, по-перше, оцей викрадач Еліс, він казав, щоб тільки вночі приходив. Це по-перше. Ну, по-друге, ми втекли з психіатрії тільки вночі, от якраз там щось сталося у них вночі. Ну, коротше, таке. Сюжетні дири. Well, as I'm sure everyone's noticed, that storm we all felt coming is finally here. The boys at the weather service reckon it'll last until morning at the very least. Ніяких подвохів. Read that missing persons alert again. The sheriff's department's still looking for a Caucasian woman, 30 years old, slim and blonde with blue eyes. She may be lost in the woods, and it's possible she's been injured in a car accident. If you see her, please make sure you get her indoors. Тобто нашу дружину все ще шукають. Що, думаєш, налякаєш мене цим? Я вже навчений смішарик. Ух ти, прикольно. Міняємо тачки. Ми ж в GTA, правильно. Так. Ого. Та ні, ми, пожалуй, в іншу сторону поїдемо. Угу, ладно. Можна, типу, збільшувати потужність фар. Прикольно. Ми приїхали. Навіть припаркувався. Да. Так само під домом паркуюсь. Ти прикалуєшся чи що? Жорстко, жорстко. І що? Як мені оце пройти? А може треба в іншу сторону якусь? Отут, походу. Це зрос. Заходити сюди.
Чого ти так дишиш? Не треба так дихати. Мені страшно. Ха! Ізі. Я бачу каву. I'd known the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage. Ага, там, до речі, щось було вже про стейдж. Якийсь кусок манускрипта. О, ні! Кайф, вообще класно. Да. То, що треба. Hey, Al, did you notice there's a lot of ammo and stuff around? This place is stocked! Al, hold on. I'll try to get the stage lights on. Це значить фонограма у нас. Here we go! Barry Wheeler to the rescue! Що відбувається? I'll get them working again, I promise! Кайф. Там дві, я ще не задалась. Ау, ау. З... Do it for Barry, please, please, please! Чей out of batteries. Ну, конечно. Pretty much how I always wanted to go out. Rock and roll! Woo! Ауч. Срані РДДшники. Та ну. Кайф. Ого. Це таки треба було? Теж задумка Беррі. Ну, знаєш, ці рок-н-рольщики всякі роблять. Was awesome!
Brайт Фоллз, rock and roll capital of America. Hey, Al! This way to the farm! Да, колишні фанати прийшли їм мститись за поганий альбом. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. Так. We need to get this thing moved out of the way. Ага. This is as far as I got before they ambushed me. Зрозуміло, наверх. Так, тут я дирку бачу. Тут ми прилетимо. Hey, I think Alan Wake here has something to say. What's that, Al? Ooh, I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always dense and moody. It makes me very attractive and mysterious. Right now, I'm just standing here. О, ага. Wow! You look at that thing, Al? They really went all out with this Viking crap, didn't they? Look at all this stuff. They must have done okay for themselves, so how come I never heard it? Sleep. We all spend. Oh, night springs. Man, brings back memories. Hey, remember when I got you that gig? Your first real writing job. What got you started? Was this one of your episodes? Так. The Dream of Dreams. That's by someone else. We join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. He contemplates cutting his eye out. Tor runs across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back. Діди зажигали свої те часи. The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. Так. Ого. Ого. Ой. Кайф. Так, а це вже мені не подобається. Що мені тепер спускатися, то? А, ну да, звісно. Та... God help us, it's an alarm clock. Oh, it's you, isn't it? Please, man, I got a wife and kids, please. Що? Ти кого там хотів? Ага. Що, типу, можна цей просто побігти? Чого шустрий? Як і всі вони. Ну, не настільки.
мені зайтись. У мене закінчились батарейки, чувак. Ого, ого їх тут. Чели, а в мене не може не вистачити на вас всього. Ви про це подумали? А в мене точно не вистачить на вас всього. А можна мені якось убігти? А, їх вбиває оці штуки. А, блін. А, знову з цим челом, коротше. Да, давайте на цьому закінчимо. Коли почнемо наступний раз, то пройдемо цього чела, дійдемо до тих, і тоді вже почнемо стрім, щоб це не повторюватись. Так, Аль, ти, значить, завтра ввечері, якщо що можеш, а потім... А потім в понеділок. Ага, тобто наступний понеділок. Можливо, ще в неділю ввечері, але це треба списувати. Добре, подивимось, бо завтра ввечері, скоріш за все, я не зможу, але подивимось ще завтра. Окей, тоді, якщо що, вже там в кінці тижня або в понеділок. Добренько. Буду тоді закінчувати. Дякую всім за перегляд. Дуже цікаво було з вами.